На Дніпропетровщині у моторошній аварії загинуло одразу четверо молодих людей. Стан єдиного учасника ДТП – 16-річного хлопця, який дивом вижив, вкрай тяжкий. Нічне жахіття, в якому автомобіль Нісан злетів із дороги, кілька разів перекинувся і врізався у дерево, сталося на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Від потужного удару легковик із іноземними номерами перетворився на купу брухту. Крім 20-річного водія, у салоні іномарки миттєво загинули троє неповнолітніх – двоє дівчат і хлопець. Усім було по 16 років. За попередньою версією слідства, трагічна аварія сталася через грубе порушення швидкісного режиму. Призначений ряд експертиз – це трасологічна експертиза, судмедекспертиза і експертиза технічного стану транспортного засобу, саме для того, щоб встановити, що могло спричинити вказану аварію. І зараз хлопець, якому пощастило вижити у дорожній пригоді, знаходиться у реанімації обласної дитячої клінічної лікарні. Школяр уже прийшов до тями. Про сам момент ДТП нічого не розповідає, бо не пам'ятає. Через аварію хлопець отримав струс мозку, забиття легенів і травму верхньої частини хребта. Терапія, проведена в течение ночи, була адекватна. Він в ясному сознанні. У нього є елементи черепно-мозкової травми в виде сотрясення. Есть элементы перелома позвонков шейных, что, конечно, ему обеспечивает постельный режим. Он сможет ходить? После? По предварительным данным сказать стопроцентно я не могу, потому что это динамический процесс, процесс травматической болезни. Но сейчас состояние его позволяет ему двигать руками, ногами, а целостность позвонков – это уже удел нейрохирургов, насколько нужно будет их оперативно или консервативно вести.